вас був складений. Прокоментуйте. Про протокол, щоб не було ніяких інсинуацій, прохання до журналістів викласти те, що буде сказано. Значить, дійсно вчора до мене на роботу приїхали працівники Національної поліції з Києва. Чемно дочекались, коли в мене буде час, тому що вони не попереджували. Ми провели з ними спілкування. Мета їхнього приїзду було ознайомлення мене з адміністративним протоколом про правопорушення. Значить, що вони інкримінують? Якщо б вони добре робили свою роботу, то і протокол би їм не довелось би складати. Інкримінують вони те, що я нібито не передав корпоративні права товариства з обмеженою відповідальністю «Сталь-М». Я підтверджую те, що я є засновником і власником цього підприємства. Більше того, надзвичайно цим пишаюсь, тому що це виробниче рівненське підприємство, яке було створено з нуля до гарного виробничого підприємства. На сьогоднішній день я не приймаю рішень, я не приймаю участь в управлінні цим підприємством, і згідно чинного законодавства в 30-денний термін був укладений договір між мною і третьою особою, яка має право займатися цією діяльністю по передачі корпоративних прав, по передачі управлінням саме цим товариством. Тому згідно чинного законодавства я все це зробив. Якщо б працівники Національної поліції хотіли б якісно зробити свою роботу і перепитали б це в мене, відповідно я надав би їм всі документи. А вони просто створили цей протокол, приїхали і на сьогоднішній день вже відповідно цей протокол буде переданий до суду, де відповідно він ніякої критики не витримає. Тому що в мене, згідно чинного законодавства, засновником я маю право бути і залишатися. Так, корпоративні права я передав вчасно. Так що стосовно цього протоколу, думаю, що відповідь вичерпана. Посада в мене, я державний службовець категорії А. Відповідно, є у нас правоохоронні органи, які досліджують там мою діяльність в тому числі. Більше того, я також надзвичайно пишаюсь тим, що за рік роботи, тому що сьогодні рік з дня підписання президентом України указа про моє призначення. Завтра, дасть Бог, буде рік з того дня, як я працюю головою обласної державної адміністрації. Я пишаюсь тим, що єдиний протокол і що вони змогли написати про корупцію, це те, що я нібито не передав корпоративні права, які я насправді передав, і в мене є договір на це. Так що,